Запорізькі тварини приносять власникам багато позитивних емоцій і ще більше негативних, коли з ними щось трапляється. Наприклад, коли кіт або собака загубилися. Як на горі власника домашнього улюбленця заробляють шахраї і як не потрапити на гачок, знають наші журналісти. Волонтерською діяльністю, пов'язаною з тваринами, Марина займається трохи менше року. З квітня їй вдалося знайти домівку для 25 пухнастиків. Та з одним із прилаштованих нею котиків сталася прикрість. У мене жив у дворі кот великий. Я його сфотографувала, у Фініксі виложила об'явлення о пристройстві. І захотіла пара одна взяти його. Взяли його додому, він обосновався, у них привик, уже 2-3 місяці пожив, а потім форточку вбіжав. Новоспечені власники котика разом з Мариною одразу почали шукати загубленого домашнього улюбленця і натрапили на шахрая. Зразу ж об'явлення виложили о пошуку в Феніксі, на стовбах, листовки розклеїли і почали шукати. І через буквально день-два мені приходить в ВКонтакті сообщення, що перезвоніть по такому-то номеру по поводу вашого кота. Досвідчена жінка одразу збагнула, що має справу з нечесною людиною і що ніякого котика в чоловіка немає. Тому вона вирішила розіграти шахрая та зробила запис телефонної розмови. Заходите внутрь, подходите, где там айбокс и терминал, сейчас сюда моя сестра поднесет его. Я хочу убедиться, что это мой кот, а не чужой какой-то. Это и ваш кот, не чужой никакой там. Это ваш кот. Ну пусть подходит, покажите мне его, чтобы я его узнала. Покажем сейчас. Вы мне дайте понять, что вы будете платить, а не так это все, что это такое. За тварину вимагали 500 гривень. На жаль, такі випадки шахрайства – не рідкість. Ми звернулися за порадами до співзасновника громадської зоозахисної організації та поцікавились, як розпізнати обман. Якщо є якісь особливі примети, то там спрашуєте, а є шрам там? Или... Посмотрите, вот что там, какие есть особые приметы у этого животного. То есть если человек начинает сразу говорить, нет, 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 я не буду этим заниматься, я там не возьму вашего кота в руки, я боюсь лишить, все остальное можете смело сразу ложить трубку. Вы можете сами придумать смело его. Допустим, там, а посмотрите, у кошки, может быть, там татуировка на бедре, или там у собаки клеймо на ухе, посмотрите, там, если человек говорит, да, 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 есть, все нормально, а вы знаете, что вашей собаки или кошки этого нету, даже можете ложить трубку. Чимало людей, які шукають свого домашнього улюбленця, ладні на будь-що, аби повернути його додому. Тому під емоційним впливом переказують кошти, а шахраї з радістю грають на почуттях власників. Тож будьте уважні, бережіть себе та своїх тварин. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.